Клас! І ще! Всеволод. Вов! Ой, прости, пожалуйста. Боже, я вообще не смотрю. Я бачу душею і відчуттям. Я перелаштував себе в тому плані, що я спочатку розумів, що не буде нічого легкого вже в моєму житті. І тільки тими емоціями, відчуттями я можу більше розбавляти і прикрашати своє життя. Тому я більше відчуваю навіть за тих, хто бачить. Я більше відчуваю на слух, на дотик і на емоції, які я чую від людей. Я це більше так приймаю до себе, і мені здається, що я навіть більше цього всього бачу. І мені від цього, ну, приємно. Я дуже рада насправді, що Ваня може ну, в цьому всьому, скажу так, брати участь, ну, не дивлячись на те, що він не бачить. Але так, я ну, спостерігаю за тим, що навіть без зору він може робити, ну, все те саме, що роблять ці зрячі люди. А що там вже воски впереді одорвались? Ні, не впереді. Там я бачу прапор.